Понеділок, 19 березня, 14:00 на годиннику. Час новин у студії Ірина Гоць. Сьогодні у двох районах Львова у зв'язку з проведенням планових ремонтних робіт вимкнули електроенергію. Таке повідомлення є на офіційному сайті Львівобленерго. Світла не буде на кількох вулицях Залізничного району з 9:00 до 16:00 та Личаківського району з 10:00 до 17:00. З докладним переліком вулиць та будинків можна ознайомитись на нашому інтернет-порталі «Львів.ТІВІ». Сьогодні завершиться реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. В Українському центрі оцінювання якості освіти нагадують, підтвердженням факту реєстрації для участі у ЗНО є сертифікат, який отримує абітурієнт в індивідуальному конверті. Документи надсилатимуть учням, які складають ДПА у формі ЗНО, до закладу освіти, у якому вони навчаються. Іншим зареєстрованим учасникам на адресу вказану під час реєстрації. Нагадаю, зміни у реєстраційні дані можна внести до 2 квітня. На Другобицькій соливарні заборонили виварювати сіль. Наразі роботу призупинили лише в одному цеху. Усі інші працюють у звичному режимі. Усе через постанову Львівського окружного адміністративного суду. Адже під час перевірки працівниками Держпраці минулого року тут виявили низку порушень, що створювали загрозу життю працівників. За словами директора заводу, всі недоліки вже усунули. Зараз представники підприємства подали апеляцію до Київського адміністративного суду, аби повернути спецдозвіл на користування надрами. Після того, як апеляція буде прийнята і буде відповідний документ про це, то можна відновити діяльність цехоповиварки солі. На зараз у нас ведеться технологічні відкачки розсолів згідно рекомендацій інститутів, які нам надали. Тобто ми не можемо повністю зупиняти викачку розсолів, бо із-за цього може бути втрачена шур назавжди. На перинатальний центр у Львові пропонують виділити ще 27 мільйонів гривень. Таку пропозицію підтримали члени бюджетної комісії обласної ради. Кошти підуть на закупівлю необхідного обладнання для пологового будинку. Крім того, комісія погодила скерувати 30 мільйонів гривень на закупівлю 7 карет швидкої допомоги для області. Ці питання винесуть на затвердження сесії обласної ради 20 березня. Нагадаю, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час поїздки до Львова заявив, що перинатальний центр запрацює уже в кінці березня. До слова, ремонтні роботи у цьому закладі тривають з осені 2013 року. Талони на прийом до лікаря у поліклініках Львова залишають. Про це повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Володимир Зуб. З його слів, таке рішення ухвалили, аби уникнути живих черг у медзакладах. Талони на прийом скасують, коли міські поліклініки остаточно перейдуть на електронний формат запису пацієнтів. Окрім того, не скасували і книгу виклику лікаря додому. Від них відмовляться, коли мешканці міста підпишуть декларації зі своїми лікарями. Нагадаю, 13 березня у Міністерстві охорони здоров'я скасували низку медичних документів, серед яких талони на прийом до лікаря та книга виклику медиків додому. Безоплатна освіта для атовців. У Львові розпочали навчання англійської мови для учасників бойових дій та їх рідних. Їх проводять у Львівському центрі надання послуг учасникам бойових дій. Віктор Гопак – військовий 17 років. Чоловік був у зоні проведення бойових дій упродовж 2014-2015 років. Нині він офіцер-контрактник, який готується стати батьком, а також інтенсивно вивчає іноземну мову. Я поки що служу, розумієте? Я вчив іноземну мову, бо я люблю іноземні мови. Я, крім того, ще знаю дві іноземні мови. Тому її хочу ще знати. Навчають англійської мови атовців та їх рідних четверо волонтерів. Двогодинне заняття викладачі проводять раз на тиждень – у вівторок та суботу. У нас працює Speaking Club – це розмовний клуб англійської мови для тих, хто вільно говорить, більш-менш вільно. Там збираються всі люди. І волонтери можуть приходити, і носії мови, і ветерани. І ми просто говоримо, ми не вчимо граматику, ми жартуємо, спілкуємося. Також в нас є групові заняття для людей з трошечки гіршим рівнем і для початківців. На курси англійської зареєструвалося близько 100 людей. Серед них – учасники АТО, ветерани, їхні дружини та діти. Вони були поділені по рівням знань на кілька груп, тобто найнижчий рівень, середній і високий speaking club також для тих, хто вже говорить. І в середньому в кожній групі було 15-20 людей, тобто по тому поділу, який ми робили. Але так сталося, що з тих 15-20 на заняття ходять 5-7 там по різному.
по-різному буває. А вже до кінця цього місяця планують створити групу з вивчення іноземної мови і для дітей атовців. Мар'яна Лещишин, Ірина Бучинська. Новини. Львів долучиться до акції «Година землі». У суботу, 24 березня, вимкнуть підсвітку визначних пам'яток міста. «Година землі» – це міжнародний природоохоронний рух, у межах якого останньої або передостанньої суботи березня людей, організації та комерційні установи закликають символічно вимкнути необов'язкове освітлення та електричні пристрої на одну годину, аби привернути увагу до екологічних проблем планети. Уже 33 міста України висловили свою підтримку «Годині землі». Долучитися до акції може кожен, потрібно вимкнути світло у домівках із 20:30 до 21:30. І у Львові створили книжку для Ліни Костенко. Це збірка її власних віршів, які написали від руки усі охочі. Авторка проекту отримала листи від людей з усієї України. В книжці зібрали близько 200 віршів. Першими до акції долучилися працівники Львівської бібліотеки для юнацтва та її відвідувачі. Саме видання українські письменниці передадуть уже сьогодні, в день її народження. Я просто дуже люблю робити книжки ручної роботи, книжки, блокноти, і мені здається, що це буде дуже класний подарунок для Ліни. Вона тоді побачить, як вони її люблять, і такого ще ніхто не робив. Коли ми пояснили, що це все потрапить до рук іменинниці, 99% тих, хто про це чув, питалися одне: а якщо в мене не дуже гарний почерк? Все інше для них вже було не так важливо, тільки щоб можна було долучитися. І у нас все на цьому. І більше про події понеділка розкажемо вже о 17:00. Допомагайте нам творити новини. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі. Дякую, що з нами. Гарного вам дня. До зустрічі.